Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні ми обговоримо важку та делікатну тему – самогубство в армії. Та що робити, коли справу кваліфікують як самогубство, а в той час, як рідні мають підстави підозрювати вбивство? Як відновити справедливість, коли стається самогубство або вбивство в армії? Сьогодні у студії 9 каналу юрист правозахисної групи «Січ» Ілля Шиян. Вітаю вас в студії. Вітаю. Спочнемо з такого питання. З чим стикаються рідні військовослужбовців, намагаючись з'ясувати обставини загибелі чоловіка, сина і батька? Перша, найбільш масштабна і найбільш розповсюджена проблема – те, що вони попросту не можуть ознайомитися з матеріалом кримінальної справи. Тобто, наприклад, вони там пишуть заяву, клопотання, там, прошу надати мені копію там, усіх наявних матеріалів кримінального провадження. І слідчі, там слідчі Служби безпеки, слідчі Державного бюро розслідування, слідчі Національної поліції, вони ігнорують ці клопотання попросту. Вони не дають інформацію. Можливо, їм лінь сканувати усі там перелік документів. Я не знаю, які причини, але це дуже максимально спостережена проблема, те, що попросту родичі навіть не можуть ознайомитися з матеріалами справи. Причому ми кажемо, що звичайно ж, там це трапляється в якихось військових частинах або там на бойовій позиції, на якомусь КПП, а родичі мешкають десь умовно далеко, за 100, 150, там, 200, 300 кілометрів від місця події. В інших регіонах. Зовсім інших регіонах, так. І вони просто не можуть прийти до відділку поліції, яка займається розслідуванням, ну там Служби безпеки, там ще до чогось, і побачити там власноручно ці документи. Тобто це в будь-якому разі там або їм потрібно особисто їхати туди, що якби не думаю, по-перше, не дуже безпечно, по-друге, можливо, дуже затратно по грошах. Так. І не факт, що дасть результат. І друге – це писати клопотання і очікувати, що їм або несуть копії, або скан копії на електронну пошту. Тут виникає перша проблема. Варто, думаю, трошки відійти від теми і зазначити, що існує такий момент в цій, як специфічній тематиці. Це те, що дуже часто родичі, вони не хочуть приймати той факт або якось розуміти те, що, можливо, людина вчинила самогубство. Тобто, і якби в цей момент, коли їм не пишуть надавати там матеріали кримінального провадження, вони починають будувати, можливо, якісь складні, можливо, навіть конспірологічні версії про те, що ось, там, можливо, мого родича убили, тобто у нього і не було мотивів самогубства, а тепер в мене ще й поліція або СБУ приховує матеріали справи, тобто я вам тут наявна якась змова, типу там спроба приховати самогубство, вбивство, точніше, яке замаскувало під самогубство. А можливо, люди стикаються просто з неефективним розслідуванням? Це також, да, це також дуже серйозна проблема, те, що як слідчі будь-яких правоохоронних органів, вони не сприймають як справу важку, як доведення до самогубства або вбивство замасковане під самогубство, як якусь перспективну справу. Тобто там у будь-яких правоохоронних органів існують показники діяльності. Там кількість підозр, обвинувальних актів, кількість обвинувальних вироків. І, наприклад, вони зазвичай концентруються на більш легких справах. Ну, там, більш легкої складності. Те, що може змінити статистику, скоріше. Виконати там їх показники діяльності. Да. І тому, звичайно, вони не беруться там за якісь спроби, наприклад, людина вчинила самогубство. Тобто, дійсно, повинні бути мотиви. Просто так же людина, вона не може вирішити, типу, що ось там мені надоїло жити, я хочу закінчити життя самогубством. Що повинні бути якісь підводні камені. Але для цього потрібно опитати купу людей, потрібно дослідити там якісь медичні відомості цього військовослужбовця. Тобто для цього потрібно робити купу дій. І через це, я думаю, в першу чергу слідчі не беруться розслідувати ці справи. Бо вони попросту довго, перевіряти. Да, довго. Дуже довго, складно, да, там ще проблема безпосередньо із військовими частинами, те, що вони там дуже довго відповідають. І закриті вони. Да, і ще й закриті там, ще скажуть, у нас державна таємниця, ми не можемо вам надати ніяких документів, там, або ще якісь вигадати підстави, надавати документи. Да, тобто це все дуже складно і важко. І через це, ну, основну, як ініціативу, відповідальність у цих справах переноситься там на, як родичів, там загиблої людини. Зазвичай, да. Да. Родичів, ну і або їх представників, там юристів, адвокатів, можливо. Зрозуміло, з якими проблемами. А як, ну, приклад, можливо, з вашої практики, як відбуваються розслідування таких справ? Як мало б відбуватися розслідування? Да, да. Ну, як мало б і як дійсно відбувається насправді? Добре. Як мало б
слідчий мав би, як я казав раніше, допитати там певну кількість свідків, людей, з якими він був знайомий, дослідити особистий телефон, тобто перевірити, там, чи намагалася людина, наприклад, повідомити про те, що у неї якийсь там важкий психологічний стан, або що, наприклад, у неї наявний конфлікт з військовою частиною. Тобто, якщо ми кажемо про версію вбивства, те, що його, наприклад, там вбили, тому що у нього там був конфлікт з командиром, там ще з кимось по військовій службі. Да, можливо. Да. Тобто потрібно перевірити величезний пласт інформації, там, допитати ряд людей. Ну, якщо офіційно, то краще оформити протоколом. Але зазвичай це відбувається просто в форматі те, що слідчий там з кимось поговорить. Тобто ось так, наприклад, там, ми виявляємо, що, наприклад, військовій частині давно було відомо про те, що у людини там важкий психічний стан, те, що у неї є схильність до самогубств. Тобто в мене є така справа, можливо, ви чули, у нас в березні минулого року в Дніпрі в психіатричній лікарні вчинив самогубство один військовослужбовець. Він спочатку підпалив себе і потім зарізав в лікарні. І в даному випадку військова частина, вона чудово знала про те, що у людини є проблеми з психікою, зі здоров'ям, тому що там буквально в епікрисах, свідоцтвах, ну там лікарських свідоцтвах. Це було зафіксовано. Так, да, те, що він там буквально розмовляє з товаришами, яких не бачить, у нього там ще була мінно-вибухова травма. Там у людини було декілька замахів на самогубство. І військова частина не вживала жодних заходів. Тобто, тобі ж, я так розумію, все одно якась відповідальність у військової частини існує. Да, тому що в різних документах, які як регламентують як діяльність самої військової служби, там статут внутрішньої служби Збройних сил України, дисциплінарний статут Збройних сил України, там встановлюється певний обов'язок. Наприклад, там начальник медичної частини, військової частини, він має перевіряти там систематично стан здоров'я військовослужбовця, зокрема, які вступають, наприклад, на чергування, ну, там, так, або виходить в зону бойових дій. Да. Випадок був взяти і розстріляти своїх інших військових. Да. І майже це трапилося, оскільки, ну, ось у моєму випадку, зі смертю в Дніпрі в березні минулого року, людина, її відправили в зону бойових, ну там на бойовий пост, і вона взяла там, вона підпалила, вона облила себе каністрою, підпалила себе біля бойових снарядів, і там вони майже вибухнули. Угу. І там, окрім нього, ще перебувала там взвод військовослужбовців. Ну, вочевидь, це був там високий ризик для їхнього життя, я розумію. Так, да, вибух елементарно міг трапитися. Да. Тобто, це приклад найгрубішої службової недбалості. В даному випадку поліція, СБУ, ДБР, вони мали притягнути до відповідальності людей, які допустили в першу чергу те, що людина перебувала у військовій частині. Людині дали зброю, те, що людину допустили до виконання бойових завдань. Тобто те, що так, навіть якщо опустити той момент, а ця людина ще й була хвора параноїдальною шизофренією з галюцинаторно-маятерним синдромом, тобто він, умовно, бачив неживих людей. І цей момент був якось проігнорований? Абсолютно проігнорований, так. Да. Чогось військова частина, вона взагалі не звертала увагу на усі епікризи, на усі медичні довідки про те, що у нього не ці важкі захворювання. Ну так, да, це, мабуть, зрозуміло. У нас дуже багато зараз людей забирають прямо з вулиць в армію. Мабуть, хтось з таких хлопців. Ну ось, і як має розслідуватися ця справа? Ну, вочевидь, мають перевірити те, що ось там, перед заступанням на чергування людина має підписатися в журналі, те, що ось, типу, там він пройшов обстеження, з ним все нормально. Або ж, наприклад, там, коли йому видають зброю, типу, що ось там він розпитався, що ми видали зброю, те, що він там усвідомлює свої дії. Тобто, щонайменше, там потрібно зібрати ось ці документи, усі журнали з військової частини. І прийняти там те, що ось у начальника медичної частини був обов'язок там його перевірити, цього не стало. Він не перевірив, військовослужбовець там вчинив підпал під час чергування. Це пряма відповідальність начальника медичної частини, там командира військової частини, їх мають притягнути до відповідальності. Але, як ми раніше зазначали, оскільки це справи дуже складні, дуже тривалі, правоохоронні органи, на жаль, не слідують. Тобто, зазвичай, все закінчується на тому, що поліція, вона там навіть через декілька днів може попросту закрити кримінальне провадження. Типу, що ось людям вчинило самогубство, складу злочину немає. Типу, ніяке правопорушення не допущено. Але, як я розумію, те, що я почув, правопорушення, можливо, і
командиром військової частини, що він не догледів, так? І там керівником медичної служби. Да. І, звісно, цей факт не треба ігнорувати, я так розумію. Да, взагалі цих людей мало притягнути до відповідальності, оскільки як, у нас головна проблема те, що цих людей попросту не притягнуть до відповідальності. І тому, я думаю, це з певною періодичністю там систематично повторюється. Тому що скільки я не консультую, там не здійснюю юридичний супровід по справах самогубства, зазвичай там в усіх справах, наверное, ця службова недбалість. Вона в тій чи іншій мірі усюди проявляється. І з цієї службової недбалості, знову ж таки, шкіру нічого не роблять, оскільки поліція попросту, ну, вона не має ініціативи розслідувати ці справи. Ну, тоді таке питання. А які важелі впливу на ситуацію є у потерпілих? Ну, в першу чергу, це клопотання. Або родичів, так. Родичі, так. В першу чергу, це все-таки клопотання до правоохоронних органів. Ну, ні, в першу чергу, це потрібно писати заяву про вчинення кримінального провадження. Заява, так. Да. Угу. Типу, що якщо кримінальне провадження вже закрито, то треба відправити нове кримінальне провадження там вже за іншою статтею. Там службова недбалість або перевищення службової влади. Ну, так, люди ж цього не знають. Вони думають, вони міркують самогубство. А окрім одного кримінального провадження, можливо, інше кримінальне провадження про недбалість. Так? Да. Ні, ну в теорії мало б відкривати в межах того кримінального провадження про самогубство, але не відкривають зазвичай. Ну, угу. Точніше, мені взагалі невідомі випадки, коли б відкривали кримінальне провадження. Ну, люди хочуть те найскоріше закрити, да. Тоді родичам вони вимушені відкривати нове провадження. Винишні, да, не вкрати нове кримінальне провадження. Це пишеться заява про вчинення кримінального правопорушення. Потім правоохоронні органи, вони зазвичай ігнорують ці заяви про вчинення кримінального правопорушення. В такому разі потрібно подавати оскарження до слідчого судді. Типу, що там ось в установлений законом строк протягом 24 годин не внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань ЄРДР. Там наявні відомості про будь-яке кримінальне правопорушення. Скарга продається протягом 10 днів. В момент настання бездіяльності, наприклад, подали там в поліцію там сьогодні о 16 годині дня. Завтра о 16 годині дня вам повинні або подзвонити і сказати те, що ось ми внесли відомості в ЄРДР, або позвонити і сказати, вибачте, там відсутні підстави до внесення відомості в ЄРДР. Якщо вони не подали, не дали інформацію протягом 10 днів? Це бездіяльність. Тобто в будь-якому разі пройшло 24 години, немає інформації, це бездіяльність, можна скаржити до слідчого судді. А кому ще? Тільки слідчий суддя. Ну, можна, як, ні, при відкритті кримінального провадження тільки до слідчого судді. Ну, і це ефективно попросту. Слідчий суддя постановляє ухвалу, він зобов'язує поліцію відкрити, ну, там, будь-який правоохоронний орган відкрити кримінальне провадження. Ось, з цього починається досудове розслідування цього злочину. Далі вже стикаємось з проблемою, оскільки правоохоронні органи не приватні ініціативи, то ми повинні постійно подавати якісь клопотання. У будь-якого клопотання або заяви в межах кримінального провадження існує строк розгляду – 3 дні. Угу. Протягом 3 днів правоохоронний орган він має там винести постанову про те, що ось я вважаю це клопотання вмотивованим, як слід я його задовольняю, або ні, пробачте, типу, там, у ваші вимоги вони не є законними, там, правильними. В будь-якому разі, зазвичай, протягом 3 днів нічого не відбувається. І тут так само, після закінчення 72 годин, починається строк 10 днів на оскарження, це, там, рішення, дії, бездіяльності слідчого до слідчого судді. Тобто, слідчий суддя – це певною мірою ефективний спосіб під час досудового розслідування, ну і єдиний. Але, на жаль, на практиці, наприклад, слідчий суддя постановляє якусь ухвалу, і на практиці все одно слідчі, там, поліція, прокуратура, вони можуть ігнорувати цю ухвалу. Тобто, ну, ваш досвід такий, що постійно треба писати скарги. Скарги, так. Да. Але навіть, на жаль, протягом тривалого часу може не бути результатів. Наприклад, там, у мене Державне бюро розслідувань не хотіло протягом 6 місяців виконувати ухвалу слідчого судді про реєстрацію кримінального провадження. Навіть коли вже... Була ухвала слідчого судді, тобто рішення суду було. Угу. І вони не хотіли виконувати рішення суду. І вони виконали рішення суду тільки після того, як я написав заяву про те, що ДБР не виконує рішення суду. Ну, так, це смішно, це звісно смішно. Ну, розкажіть, а ну, існують якісь ну, позитивні моменти, да, коли... Ця вся система, яка не дуже хоче займатися розслідуванням таких важких справ, коли вона все ж таки
приходить до якогось рішення? Ну, якісь позитивні моменти є, коли після, от ви розказуєте ваш кейс про людину, яка мала медичні показники, там, але, звісно, там люди були покарані чи ні? Ви домоглися? Ні, кримінальне провадження досі триває. Воно ще триває. Вони ледве відкрили кримінальне провадження протягом 6 місяців, і тепер я не можу там отримати оцей витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Навіть. Тепер. Тобто, взагалі я планую там подавати скаргу до Європейського суду з прав людини. Тобто, можливо, після цього. Це важкі, я так розумію. Всі такі теми, да, самогубство. І зазвичай треба розуміти, що якщо родичі чи потерпілі пішли цим шляхом, це буде дуже довгий і важкий шлях. На жаль, це так. Да, і я не знаю, завжди кажу клієнтам те, що, можливо, ми не доб'ємося жодного результату в нас в Україні. Тому що попросту у нас така система цінностей в правоохоронних органах. Те, що їм потрібно слідувати більш легкі або більш перспективні справи. Да, те, що взагалі не приділяється увагам справам, які такі дуже важкі, там, які, можливо, навіть не дадуть результатів. А ви пам'ятаєте, якесь таке діло, розслідування, яке все ж таки, можливо, не ваше, але гучне, яке все-таки завершилося якось справедливо? Мені, на жаль, невідомо. Невідомо, так. Да. Да. Ну, наприклад, як взагалі, я не знаю навіть засуджень по статті доведення до самогубства. Тобто, в певних випадках, дійсно, можливо, наявно доведення до самогубства, але навіть ці справи, вони не доходять до суду, а якщо доходять до суду, то там немає обвинувального вироку. Саме з питань військової служби, тобто, я думаю, ми з вами не перший рік можемо побачити там новини за купу років, навіть до початку повномасштабного вторгнення, коли військовослужбовці вчиняли самогубство на території військових частин. Дійсно встановлюється, наприклад, факт там якоїсь дідавщини, ще якогось там перевищення службової влади, і при цьому людини попросту не притягли до кримінальної відповідальності. Тобто нам потрібно в першу чергу міняти правоохоронні органи, у них пріоритет справ, які перспективні, аби розслідувалися усі справи. Аби розслідували усі справи, в незалежності від їх перспективності. Угу. Ось, я думаю, це єдиний шлях, тому що просто так, якщо не буде ініціативи правоохоронних органів, що ви будете постійно довбати їх клопотаннями, вони постійно будуть їх ігнорувати, ви постійно будете подавати скаргу слідчому судді, слідчий суддя постійно буде зобов'язувати, але ж ви ж не можете на себе прийняти функції правоохоронного органу. Звісно. Ви не можете провести усі слідчі дії, це повинен слідчий робити. Якщо слідчий цього не хоче робити, там, якщо керівник слідчого відділу не хоче цього робити, якщо керівник головного слідчого управління там не хоче цього робити, то ви потратите просто купу нервів і нічого не отримаєте. Да. І ви, я так розумію, люди будуть можливість придумувати для себе версії, в тому числі, да, там, як ви казали, версії якісь заговорів, да, там, змов, да, змов якихось, да. І зазвичай вся наша система правоохоронна, вона буде мати не дуже гарний вигляд перед іноземцями, перед своїми громадянами. От, і навіть якщо і там люди мають можливість довести свою правоту, да, по причині того, що правоохоронні органи не дуже хочуть, вони не мають такої можливості. Да. У нас взагалі у Україні, якщо ви знаєте, що таке Європейський суд з прав людини, дуже негативний імідж в питанні розслідування там навіть не просто там самогубств, доведення до самогубств, там і зниклих безвісти, і нелюдського поводження або катування, там, зокрема, наприклад, у відділках поліції, там або ще якихось правоохоронних органах, тому що неявно купу випадків, коли навіть такі жахливі події, які існують, якісь очевидні докази, вони не розслідуються або закриваються. Тобто в цьому випадку, можливо, як існує вікно, це скарга до Європейського суду з прав людини. Це, думаю, єдина можливість, як цю справу привести до того, що вони, можливо, активізуються, можливо, вони захочуть щось робити. Тому що просто так, особисто я не спостерігаю, аби вони якось шевелилися з власної ініціативи. Щоб наша держава якось в цьому питанні, да. Да, але при цьому існує практика, коли подається скарга до Європейського суду з прав людини, і там через, це дуже тривала процедура, але, наприклад, через рік відкривається провадження в ЄСПЛ, і тоді вже правоохоронні органи, вони, нам необхідно зараз щось зробити, зараз же там провести купу слідчих дій,
там усі судові засідання призначити. Тобто це може бути ефективним, але існують деякі проблеми з ЄСПЛ. А я думаю, це трохи інше. Що таке ЄСПЛ? Європейський суд з прав людини, вибачаюсь. Абревіатура. Все, дякую. Зрозуміло. Зрозуміло, що не дуже добре у нас в цьому питанні, на жаль, да. В нашій країні. Але маємо надію, що це зміниться і не лупати цю скалу. Да. Ясна річ. У нас немає іншого шляху. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студії завітав юрист правозахисної групи «Січ» Ілля Шиян. Дякую. І дякую глядачам, що були з нами. Побачимось.